Добрий вечір. Коли починати накривати бетон плівкою після заливки? Одразу чи через кілька годин? Дякую. Пане Євген, ну, по-хорошому треба взагалі-то, щоб бетон почав набирати міцність. Але справа у тому, що якщо це спека, ну, він починає тріскати, вже тріщини починають з'являтися через 5-10 хвилин після укладки. Тому скажу вам так, чим швидше ви накриєте, ну, тим краще. От і все. От, а так, щоб, ну, якщо у вас бетон, ви там какой-то а-ля декор, декоративний, ну ви не зможете плівкою накрити. Просто не зможете, тому що інакше ви зруйнуєте, ну, зіпсуєте малюнок. У нас потроху набирає популярність все ж таки бетонне вимощення і оздоблення доріжок, заїздів, як в Америці. Тобто там вже багато хто туди з'їздив, подивився, коли бетон наноситься щіткою у малюнок. От, і звісно, що поки бетон не почне набирати міцності, ви плівкою не накриєте. Інакше малюнок зіпсуєте просто. Значить, в такому випадку бажано дивитися на погоду і обирати, коли немає сильного сонця, коли температура не перевищає 25 градусів, або бетонувати десь там вже ввечері, коли сонце починає сідати, або дуже-дуже зранку, якщо бетонний завод вам дасть цей бетон. Дуже-дуже зранку. Тобто, коли от сонечко лише тільки виглянуло, там о 5 ранку, і ви вже бетонуєте. От, але бажано все ж таки краще ввечері, коли сонечко сідає. От, і це зменшить кількість тріщин із-за швидкого випаровування вологи.